Міста поступило звернення міського голови з пропозицією присвоїти звання почесний громадянин міста загиблим мукачівцям, учасникам антитерористичної операції на сході України, а також командиру 128-ї Мукачівської гірської піхотної бригади Герою України Шапталі Сергію Олександровичу. Дозвольте, я зачитаю, щоб була ясність і чіткість у рішенні, яке пропонується вашому прийняттю, розгляду. Присвоїти звання почесний громадянин міста Мукачево загиблим мукачівцям, учасникам антитерористичної операції на сході України. Штольцеві Вільгельму Володимирові. Вибачаюсь, так читайте вже тоді точно. Дужках посмертно. Посмертно, прошу вибачення. Посмертно. Штольцеві Вільгельму Володимировичу солдату, навчальний центр Державної прикордонної служби. Белікову Віталію Миколаївичу, старшому лейтенанту. Тісу Роберту Петровичу, солдату, нашому міському мешканцю колишньому, Чопський прикордонний загін, Новіцькому Віктору Павловичу, підполковнику, Бабичу Олександру Володимировичу, майору, Стецю Павлу Івановичу, старшому сержанту, Вербицькому Сергію Степановичу, прапорщику, Жуку Миколі Вікторовичу, капітану, Кисельову Денису Вячеславовичу, капітану, Гуртову Олексію Анатолійовичу, майору, Чорнобаю Роману Богдановичу, сержанту. І також присвоїти звання почесний громадянин міста Мукачево, полковнику Збройних сил України, командиру 128-ї Мукачевської гірської піхотної бригади, герою України, Шапталі Сергію Олександровичу. Вручити диплом почесний громадянин міста Мукачево Шапталі Сергію Олександровичу та членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції.